Починай. Так, привіт всім. Сьогодні у нас на обзорі от така відеореєстратор Mio 846. От такий він постачається в такій коробці. От як бачимо, здолу у нас основні характеристики. То є у нас Full HD, то саме головне. Плюс тут йде у нас GPS є, видить радари, є паркінг, парковка, дистанція. І плюс є угол 145 градусів. Так, от така прикольна коробочка. Так, зараз ми починаємо розпаковувати. І подивимося, що у нас йде в комплектації. Максимальна флешка, яка подержить 256. Я тут буду максимально використовувати, максимально тестувати. Плюс у нас є встановлений Wi-Fi. Кстати, дуже прикольно. Може такой через телефон це буде дивити. Так, відкриваємо коробочку. Вот така у нас упаковочка. Так. Вот така сама камерка. Так, раз я відпадне. Подивимося, що ще у нас є у комплекті. Так. Самий кабель. Так, тут у нас не вказано, скільки його є. Я думаю, тут десь приблизно 4 метри. Саме кріплення на лобове скло, пленка дополнительна, яка гарантує, що ваша камера се не відліпить, і макулатура. Так, все відкладаємо. Так, зараз дивимося на саму камерку. Ось така сама камерка у нас. Все у нас тут регулює. У ній свір, що вам саме головне правильно її заліпити. Так. От зараз ми спробуємо її включити, чи не потреба буде. Отак. Ага, нам треба її включити у питання. Так, моментик. Так. Так, питання, кнопки питання нема у нас. Нам є, коротше, її запнути. Значить, ми зараз перенесемося в машину та зараз покажемо, як це защолкує. Тут у нас така інтересна штучка. Вона так закладається і так все защолкує. Тут кабель файно спрятаний. Так, зараз ми відщолкнемо акуратно, як воно. Опа. Є. Так, сам подивимося кабель у нас. Який у нас? Так. Ось такий у нас кабель. Його тут є 4 метри. І так воно себе підключає. Так. Закладається сюди. Ну, можна сказати так, скрито. Так, файно йде під салон автомобіля. Тепер закладаєтеся квиль. І защолкуєте. І от так. Так вона себе буде знаходити на лобовому склі. Так. Далі потім переносимося в автомобіль. Так, от ми перенеслися в машину. Так, ми її включили. Зараз нам вибрати язик. Так. Що у нас тут є? Скаємо український язик, польський, румина, словакий, турецький, чеський. Боже мой, тут їх так є. Для українського нема, жалко. Да, включимо русский, окей. Так, дату. Так. Метричні, розстояння, британські, метричні. Так, предупреждення, ясно. Так, от так вона знімає, а потім... Так, ошибка карти. О, зараз ми, може, неправильно вставили. Зараз попробуємо. Може, і треба форматувати. Зараз ми зайдемо сюди. Ошибка. Так, спой. Назад. Зараз ми форматуємо флешку, зараз ми на так, о, формат.
Так, супер, зараз посмотримо. Так, старт записи. Не, стоп, Вася. Ой, Вася, це фотка. Так, пробіжимося по настройках. Екстрена запись виключена, у нас запись вже пішла. Флешку тіпітьоп. Так, перша кнопка, це у нас екстрена запись. Друга кнопка, це у нас зробити фотку. Третя кнопка, додати свої камери. Надо ви знаєте, що там точно камери не. Так, запись збита. Ну, так як я киваю, у нас і починає. Четверта кнопка у нас настройка. Так, пробіжимося по настройках. Просмотр, перше. Ну, так, обиш, це можемо подивитися, що ми тепер накльопали. Так, вертаємося назад. Так, собиття, то нам не треба. Парковка. Це у нас що було на парковці, ну так як в даний момент у нас ніч нема ще на парковці. Так, вертаємо фотки. Можете подивитися, так, вертаємося, що у нас далі. Так, собиття. Ну, а це в нас екстрена запись, то що я коли включав, так, парковка. Далі, вертаємося повністю. Камера. Це настройка камер у нас буде. Так. Це подивіться, у нас вказується камера 3 мегапіксельна, але вона має так, Wi-Fi нам не треба, запис звуку воно включено. Безопасне вождення, виходить. Калібровка то нам не треба. Це контроль полоси, напоминанням о фар. Предупреждення об усталості. Виключено, можеш покласти 4 часи. Далі індукція. Це хорошо, наскільки я розумію, якесь економічне вождення, що контрольний дистанції включити, голосовий виключити. Далі установка і продовжительність. Коротше, якісь такі настройки, ну, мало на русскому, я русский не знаю, це мало плохо. Так, далі, що в нас? База камер. Так, датчика. Включено у нас, оповіщення зараз у нас. Звуковое, голосовое, без звуку. Так. Дистанция предупреждения средняя. Метод предупреждения. Стандартне опишення можна постановити умною, або так советую всім умною покласти. Далі ограничення. О, це там плюс-мінус, коли окулькою втейте, но лучше нараз би вам предупреждення, коли вже перевисите. Далі перевищення. Ну, це я виключив. То мені не треба. Так, база камер пользователя. Ну, у мене ще нема база камер, бо я ж тепер і то. Так, парковка. Це теж можеш включати. Видите, пише, що є спосіб доповнительні кабель для питання акумулятора. Що, допустим, ви у нас не сажали акумулятор, там йде доповнительний такий ще кабель, він це підключає напряму. І, допустим, коли акумулятор почти розряджений, він вам лишить зарядка, щоб могла машина завестися. Так, сенсор теж, вона готовкось кинув вашу машину, воно почне екстрену запись. Так, запись. Длина файла. Минута, думаю, 3 минути, поставимо середню. Розрішення відео, подивимося. Ну, у нас стоїть, є у нас Full HD 30 FPS, HDR теж 30 FPS, Full HD 60 FPS і 720 30 FPS. Я б радив Full HD, так як воно стоїть 60 FPS. Так, частота, ну, 50 Гц, 60 вам тут много не треба. Так, сенсор, отображення штампа, штамп скорості. Це можеш виключити, нагода швидкість перевисити, та ви не виділи аж разом про таку вийдете. Так, текст штампа. Ну тут, коротше, настройки дуже багаті так по тому всьому. Так, що у нас далі проведемо? Так, назад, запись. Ну і сама система. Тобто спутники, зараз можемо подивитися, скільки у нас ім'я спутнику. Ім'я цілих 6. То прям супер. Дата, время, тобто настрою. Не, оказывается, что у нас шикарно все настроено. Супер. Так, приветствие. То можешь выключить, то буду себя так. Так, звуковой сигнал, громкость. Далее экран выключенный, язык. Ну и тут остальное. О, память, подивимся. У нас памяти обычно 78, так. Собиття на 8%. Це воно вказує, кілько, допустимо, на обичній записі буде потребляти 78%, на собитті
8, на фото 1%. Ну, коротше так, воно собі саме розподіляє ваш розход. І ще плюс, коли екстрена буде запис, то воно буде, не буде саме вдаляти файли, а прийде вам самому йти та вдаляти файли. Ну що, от такий реєстратор. Дуже прикольний. Так, я случайно вийшов повністю з нього. Так не треба. Так, добре, всім дякую за просмотр. Потім я відео ще вставлю з нього, як він записує. І ще записую, як він указує камери. І включу теж контроль полоси. Все вам покажу пак на відео. Добре, всім дякую за просмотр. Підписуйтесь на канал і ставте лайк. Так, зараз ми продовжуємо. Я зараз вам покажу, як камера определяє камери. Тобто реєстратор определяє камери. Зараз ми наближаємо і до одним камерам. І далі я вам ще такий один одрізок покажу, де має много камер. Так, зараз вона помала вже її зафіксувати. Ну, вона ще десь приблизно 4. О, як бачимо, зафіксувала. Як бачимо, ну, може погано бачити, бо зараз дуже ярке сонечко. Там з тулу є полоска красна, вона вказує вам кульку до камери. І навіть в секундах вказує в метрах. Ну і кількість камер вказує. От таке ограничення скорості. Так, от як бачили, ми там камера була, я пак покажу в відео. Так, і зараз перейдемо до наступних. Так, от зараз ми підходимо на ще один такий одрізок, де много, прям дуже много камер. Зараз ми бачите, як робить якраз файний такий тінь паде в нас. О, вона вже витягла. Як бачимо, навіть вказує, що їх багато, що дві, може бути ще має много. Так, зараз ми се понижаємо на скорость, то буде на нас пилікати пак, що ми се не дотримуємо. Ще є тут прикольна функція, яка вказує дистанцію, но вона занучить, я сидів, що дуже вона прям дуже реагує. Так, зараз як бачимо, виберемо слідуючу камеру. Я пак у кінці ролика вкладу такий із самого реєстратора, як знімає, як камера определяє. Такий покажу на два екранчики, як воно все. Та й плюс покажу, як задня камера знімає. Так, як бачимо, камера пропала, але зараз там 5 виб'є якісь нові. Хочу подивитися, чи вкаже нам дистанцію тепер, бо воно обично є, що вказувало. І воно нам казало камеру. Як бачимо, у 5 по 2 камери будуть. Ну, тут такий відрізок, де дуже много камер. А що камер, воно їх прям суперово показує. Та й вказує там, як бачите, через скільки метрів камера. Ну і тепер у 5 каже слідуюча камера через скільки. Ну, що такий реєстратор, всім я рекомендую. В кінці ролика буде, як реєстратор знімає, як плюс задня камера знімає. Постараюся знайти, бо там є, що я в нього і в ночному, і в денному виді, бо ви все побачили. Номера файно все читаються, все супер. Всім дякую за просмотр, підписуйтесь на канал, ставте лайк. Пока-пока. От зараз ми підходимо на ще один такий одрізок, де много, прям дуже много камер. Зараз ми бачите, як робить якраз файний такий тінь паде в нас. О, вона вже витягла. Як бачимо, навіть вказує, що їх багато, що дві, може бути ще має много. Так, зараз ми се понижаємо на скорость, то буде на нас пилікати пак, що ми се не дотримуємо. Ще є тут прикольна функція, яка вказує дистанцію, но вона занучить, я сидів, що вона прям дуже реагує. Так, зараз як бачимо, виберемо слідуючу камеру. Я пак у кінці ролика вкладу такий із самого реєстратора, як знімає, як камера определяє. Такий покажу на два екранчики, як воно все. Та й плюс покажу, як задня камера знімає.